В загальному подрафту, ти на кого там не знаю залив парапонтів. Не віриш, що Ace тут може заблеколити, да? Блеккол то не особливий герой, БКБ КБш не збивають. Ну, мені що цікаво, як все-таки буде Слардар а, проти ДБ, бо ніби Слардар завжди непоганий проти мілішних героїв. Але в Данбрекера такі доволі ну, не знаю, легкі кнопки, ніби щоб кидати по мілішниках. Ще в OG мені трохи такі собі суппорти, не знаю. Четвірочка Viper, я щось взагалі. Ще, не... що, можливо, Зевс 5 вже брали, і виглядає доволі непогано. Три Баунті, до речі, за гладіатор, мало от четвірка Viper. Ну, щось таке, типу. Нормально. Ну, а, а потім. Він же ж типу су супер повільний. Стану толком ніякого немає. Тут якби калюжена якась супер імбова, щоб вимикати якусь пасивку. А по грі вже далі як піде, так? Да? Угу. Угу. Да варіантів. Ну він в більшості випадків так робить, да, цікаво, що е, вони з. Так, да да, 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 дуже довго біжать. Слардар там вже перших кріпів як ти, це подобивав. Як ти думаєш, ти сильно ороляє на початку гри? Да, мені щось мені теж так здається, що він прям на Енігмі півкарти пробіг і, типу, прям нуль кріпів з'їв, а одного лов. І ще, скільки Ігор, я вже дивився от Енігма з рейспактом першим слотом, то це. Ну, поки що я не пам'ятаю, щоб Анігма виграла. От. Та, ну ні, ні. Реально вбили. Нічого собі. А, це, це навіть навітофо Джойден спел не вкачав і його вбили. Ого. Ага, і там на Мідубі з'єм вбив пака в соло. Лол. Е... Я, звичайно, не експерт, але таке б напевно не мало оставатися, щоб він в соло помирав. А, ізрачо, ага. Mm -hmm. Цікаво, чи я... о пи... Ого. пишуть, що тебе не чути, цікаво чому. Не чути, не чути, його не чути. А як так може бути? Ем, не знаю, в мене все ввімкнено. Так, мікшер тут працює. Тут теж працює. Ой, не чую Яка приємна те шалол? Ем, не знаю. Не, <кій> ладно, це люди або тролять, або це реально, так? А, ні, пишуть, що тебе реально не чути. Так, і щоб це... Можливо... Я тобі так заталфоную. Um, так, сум... Да-да-да, не знаю, можливо це пофіксить, пофікситься зараз. Сумно що там затримка в 5 хвилин. І там тільки через 5 хвилин ми грубока ще зрозуміємо, чи це працює чи ні. Там на топі тим часом знову вбили ББ. Але сюди прилетів жотайга. Ну, давай я буду коментувати. Якщо тебе не чути, да. Ну, ну що, не вперше, не і не останнє, мало що. Ну тут дивись, ось вони і слапнули аніму, так, в бот з який вже собі підносить Power партрет. Хоча ні, партрет не підносить, просто чоботись, приніс. Mm -hmm. І в цілому тут у Амара не повинно бути прям дуже багато проблем. Але, до речі, Ace він вже взяв четвер... четвертий рівень і там у нього вже стан 2 два, і долони нормально себе почувають вже, тому може щось хоть. І зможе Амар. Точніше, напаки на у нього можуть вони кути зараз проблеми. Mm. Вийшли, що, в принципі, старт, який у нього був, вони зараз е, на одному рів рівні знаходяться. І... Ну там по Networсу небагато, і в принципі, Нігма далі буде під'їдати крипів. Mm. Ладно, я буду дивитися за топом, я так розумію, там постійно цей. Селері uh, нарешті віддали інчу. Всі ігри, які я дивив з гладіатори, інча була просто на фірс-бані. І. Його питали в, після матчу, чого так. Він каже, мені вже надоїло, я нарешті хочу пограти нічою. Дуже він, якби мейниць цього героя. Ну, поки непогано, 4 кіли. <кхід> так, і натопі знов тут пішла бійочка, тут мінус вайпер. Ну, під тик я не знаю. Він ще, до речі, за макси в тек Більшість е китайських е тоскарів взагалі не качають зараз тих тім. Грають просто через перший і другий спел. Що цікаво, тому що він в триплі, так. Да. Жі по фільмі це, але при Натрії там дещо інше, інша ситуація. Mm -hmm. Ну, я дивлюсь на Міду, там Biz'M щось нереально добре постоїв. оцей ферзблад, 600, десь 700 золота різниця по нетворсу між, між паком. Щось там бум, прям не знаю. він і... Хоча по Кріпах небагато, це, напевно, все-таки ФБ, стільки сильно а, а, заролило. Що скільки багато Нетфорсу. Ну, але окей. В принципі, поки ніхто особливо толком нікуди не відривається. Єдине, що у Брістлбека прям супер поганий старт по Нетфорсу. Але герой активно фарміть стаки. Ну, Мішу знову б'ють на топі. І, як ти п'ятірочка взяв, це взагалі типу. А, цей? Це нормально. Це нормально? Зараз, зараз це грають. Зараз, на... зараз взагалі, на всіх ролях, ну, окрім перії і у грають Тобто і на Міду, і на Сапорта грають. Цей герой дуже сильний. Цей третій скіл у нього дуже багато робить. <coughs> він, йому просто дали Escape ага. Фрішний. тому цей герой з э, цим escape він дуже багато. Комбекнув доту, так. Але це нічого, що ти на п'ятірці в тебе 0 стану. Ти просто що? Стоїш Харазсиш болтом героя, виходить, і в випадку чого escapeшся і таким чином, не знаю, бісиш і виграєш час. Бо якось не знаю, виглядає, умовний Гримстрок покращує. Ага, тут на боті непоганий. Да-да-да. -коїл, ага, ну тут мінусомар мінус тінь. Та вони дивно нападали. Хій ніби заміг? А, да. <кхів> а там під він під бафом огра, навряд чи все одно помер би. Uh, Занадто це. <кхід> Чатно. Ну, ви ж uh, всі, хто не вперше раз uh, на трансляції, uh, мають розуміти, що тут 5 хвилин затримка. І тільки я побачив перше повідомлення про те, що uh, Андрія не чути, я відразу ніби це пофіксив і ніби це працює, не знаю. Хоча і до того ніби все було uh, нормально. Mm. Тому... не, ну ви можете, звичайно, продовжувати спамити, але я все одно бачу, що. Ага, ага, ага. А... <кхід> так, ну окей. Їдемо далі що? Я ніби зараз треба. Алло, ти тут? Так, так, тут. Так, ну ніби окей, ладно, я. Ні, ні, то все. Ні, все окей, мені вже ніби систем встало, що. А, ну зараз зачекаємо, там ніби вже зараз 5 хвилин таймера таймера пройде. Ну окей, менше з тим, Що, восьма хвилина, 8-4. Інігма в якої от. Геймруїн був, так? Скажем так. Топовий нетворсик. Все окей. У нього все добре. Це. через те, що вони зробили в боті, тобто вони цією командою, окрім Enchant 10 прийшли, тому що у них. Валора вона може прилетіти з ультимейта Енігма Вона в боті знаходилися, пак просто телепортувався. Тобто вони дуже добре зреагували на те, що Тіні телепортнувся в бот, вбили Тіні, вбили Мара, забрали вежу і у Enigma вже mm -hmm. пак. Стопова, так. Пак, <кхів> Топі. Також добираю Вежу тепер. Так, на топі ультимейт Донбрейкера полетів мінус Тінік. <кій> так, мінус Тінік. 11-4. Відходимо. Що Брістлбек робить? Брістлбеку ніяких стаків не зробили. Так, от ручок пишуть, що тебе чути, але вже дуже тихо. Ні, ну це вже в, якась, в якійсь мірі перемога. Я крутанув тебе ще більше на максимум. Дивись, у тебе пишуть, що не працюють звуки гри. Хоча... Щоб тебе мікронавушники співпадали з тими навушниками, які в тебе самі, самі Тобто... Так, вон, і воно це все рухається, все окей, в ОБС він показує мікшер, хайпер і, і спікер, і все дергається. І в Discord, щоб були теж, теж, ті ж самі навушники, які в тебе в ОБ в ОБС. Тобто треба може бути десь стояти, наприклад, звук з е, комп'ютера, тому чутно, наприклад, мене, от люди пишуть, що мене чутно. Через, через твої навушники. Ага. Я дуже тихо, просто ти в нау я в навушниках Чутний людям через твій мікрофон. Ну я просто зі вчорашньої трансляції нічого не змінював, тільки включив комп'ютер, ніби. Не мало би щось. Але не мало би щось змінюватись. Так там в Блаїнігму в топі. Блін, чат, вибачайте. Я, чесно кажучи, ну кажу, я нічого не чіпав з цього. З вчорашнього стріма вчора все працювало на 10 з 10. Блін, ну це, звичайно, крінжак. от я глянув в голос та відео в налаштування голосу в Дискорді, Стояв дефолт. Я зараз вибрав. Не дефолт. Але знову ж таки, так як затримка 5 хвилин. Mm, таке собі. Так, ну можливо, зараз це запрацює. Або вже, скоріш за все, ця карта завершиться якось так, на жаль, криво. І в паузі треба буде якось це пасовувати. <coughs> так, ну окей. Не знаю. Чекаємо ще 5 хвилин. Я там ніби ну, короче, змінив. я послухав. У мене щось тут наші свої наушники. Тобто, ну, взагалі не ж Іншими словами. Тому. Ну, я, з... ну я от змінив налаштування зараз. от. А, так, да, змінили налаштування зараз, тоді окей. Ну, знову ж таки, продається 5 хвилин зачекати. Mm. <coughs> на жаль, на жаль. Це, цей ділей, звичайно, це, це. Просто максимально гидка штука. Так, окей. Е, що в грі в нас відбувається? Е, що в грівнах відбувається. Е, Амар з момчиком блінк буде БКБ, тут дефолт. При столбаку не особливо щось стакали. Там є якийсь один стак на еншентах і один стак на цей. І один стак на еншентах і в принципі. І в принципі все. Ні, не знаю, щось в OG важкувато пішов у початок, як мені здається, ні. От тільки там пак так собі. Понетворсав в загальному в гладіаторі все доволі непогано. Ну, непогано так, але я б тут, знаєш, не, не думав, що взагалі для них легка гра, тому що дуже багато ще факторів в цій грі може бути. Ну, тобто у них такий драфт, інчант, рестоскар. Вони просто хорошо постояли лейн. Uh -huh. Багато краще. Ну, не багато, але просто краще. І там перший мув зробили з тою валори на хері. Але далі. наприклад, той же Сардар може купити. Блінкдаггер просто піти вбивати будь-якого героя через те, що в нього Mascop Medness зевсом, uh -huh. наприклад, може піти і під будь-який ультимейт, під його другий скіл вбити героя. У Тіні вже зараз є блінк, Тобто для OG э, гра почнеться, коли з'явиться там Аганім на Бріслбекці і там, Блінк та Садарі. На Тіні також тобто, май... ну, є на Тіні, але нема на Садарі. Uh -huh. Я так розумію, ти в Дебана Кері не особливо віриш, так? Да? Ну, взагалі це сильний герой. Ось, ну, він, ну мені так, на трійку він дуже подобається, як він виглядає. Навпаки, мені здається, що він на Керрі на Міду дуже сильний, тому що у нього такі. Ну, у нього шарт дуже сильний. Uh -huh. Дуже хороші таланти під демедж. Тобто у нього на 15-му, <coughs> сильний талант на 10, на 20-му. У нього всі таланти, тобто, під такий демедж. І а, в цілому в Палах дуже неприємно грати. Проти цього героя, але у такій компетенті доті, мені здається, про нього дещо легше. Головне ось пережити ось ці е, вранішні файти з ультимейтом, е, і коли вона може до будь-якого файта просто прилетіти і західіти ще. І достанети герою. Mm -hmm. mm -hmm. Тобто, на тріку, як на тебе не мі керрі герой покраще. Так, ну. А, що, що? Ну кажу, що на аміт і на керрі для тебе герой покращує надоби. на добе. На мід і на керрі, так. Угу, окей. А, непоганий тут зараз смок, знайдуть зевса. Бінус Зевс. Мені найбільше, от і така, що мені особливо подобається в герої, що він може не відриватись від фарму взагалі. І за рахунок того, що є ульт, постійна глобальна присутність. От, тут зайшли, короче, в смаках, зробила даблкіл, непогано. І постійна глобальна присутність на карті, от у нього 7400. І він взагалі, ну, не знаю, ніде не афакашить і так далі, постійно зайнятий фармом, постійно зайнятий нетфорсом. Мені ця штука дуже подобається, такий от... брістолбеко-умовному е... знову ж таки, трелетіти в файт і так далі, і тому подібне. А тут прям використання часу максимальне. Так, на кого тут атака, на тіні. Койла немає, ну але. ага. Тосаут, Бізім. Ну, він навряд чи втече. Та ні, втече, втече. Вони ще її вб'ють. Mm -hmm. Так, тут приходить Слардар, Блінк, За бумом бігти. Чи хороший вибір. Да, непоганий вибір, забачив його. й кіл і кілнадбрайі. Ооо, задайвили. Uh, вони ще зараз uh, Рошана віддадуть. До них у оджи варт стоїть, вони знають, що вони на Рошані заходять. Айс також тут загинув Там да, зараз буде Ні-ні, танцював. річці бігти. Так а вони вб'ють, то. Да, да, да. Мітка, Слардар, всі ці речі. Black є. Yeah. Але демедж yeah. де взяти в блеккол. Ну, то це погана ідея. Ага. Лол. А на що вони це роблять? Так, вони ще в трьох пішли, взяли на фідели. Uh, ні, ну дивіться, ну вони Вони ж прекрасно розуміють. Вони ж прекрасно розуміють, що навіть якщо він дасть плюс-мінус вдалий Black Hole, там немає демеджу. На що вони це роблять? Типу, каром, нічого не кинуть black Hole. Угу. Так, там, я так розумію, воно нічого не пофіксилось. Так, чат, дивіться. Я не встиг нічого затестити. Я з вчорашнього дня нічого не міняв. І якщо ви помітили, попередня карта закінчилась, е... е, Вона закінчилась, і ми стартанули відразу після неї. Ми навіть не коментували драфт. Ми стартанули, грубо кажучи, на початок гри. Відповідно, не було якогось. Е... Якоїсь секунди щось тестанути. Плюс, я ж повторюю, я зі вчора абсолютно ніяких налаштувань нічого не змінював. Я навіть, е... типу, не. Не цей ну, не чіпав ніяких налаштувань і так далі. Я не стрімив свій стрім і так далі, не збивалось ніяке налаштування і нічого подібного. Я розумію, що ви хочете мене пофлеймити. Я розумію, що це неприємно, але ну... я в певній мірі зараз трохи безсилий. Тут <coughs> дай блядь, бот. Я просто показую така міні-відеотрансляція е, без звукового супроводу. От. Тут вже Юраги просто дайвить. М -м -м -х -х -х. Так, він просто біжить на фонтан. Тому що його не зупинити. Я так розумію, йому вже скоро буде летіти або вже летить. Йому вже летить Аганім. Окей. А -м -м 1628 тебе досі погано чути. Я послухав, там мене взагалі лише ли, чутно, е, Звуки герої вони також тебе не працюють, тому. Um. Ну, тобто, чутно лише тебе на Ну я не знаю, я, звичайно, офт стрім не буду. Дочекаємося, напевно, все-таки цю гру. Е, і зараз в перерві щось треба буде зробити. Ну, mm -hmm. давай так. Е, мене взагалі не шутну, тому там щось гра це закінчиться, на другу я підлішуся. Добре, і... добре. Я десь е, напишу тобі, щоб ми щоденько протестили, Угу, Окей, mm -hmm. uh -huh. okay, <coughs> добре. Так, чат, ну, гра завершиться. Конкретно ця гра а, а, завершиться. Ця гра завершиться, і в перерві я постараюсь пофіксти от цю проблему. От. <coughs> 네. На жаль, не знаю, що, що сталося і що поламалось, але не знаю, в паузі. Зараз 5-7 хвилин буде, я думаю, я встигну це все вирішити. Тому. сорі, чат, що так, не знаю. Інколи щось стаються, якісь речі, не особливо залежні від мене. Хоча я розумію, що це в мене щось або вімкнено, або злетіло, або ще щось, не знаю. От. Uh, Окей. <кхем> okay. mm, uh, дивимось. Uh, дивимось за грою далі. Тут Брістлбек з гнімом uh, з Айгісом, uh, Просто бігає між Т2, там перед тим бігає між Т3, його поки ніяк не зупинити. Ага, Тайга. В нього є Крімсон, жме Крімсон. Занадто uh, багато демеджа в нього. Занадто багато демеджа. І його вбиває, там тим більше Тіктім був, там що Зевс якийсь був суперлухопешний, але десь е, вижив там. Не ну, ясно, хто на нього нападав, ну окей. Так, Бізім у нас тут виходить в БКБ. В принципі, в випадку чого може розібрати сейбер і піти, а, і піти в файт, купити з БКБ-шку собі, якщо захоче, власне. Да? А, от, шо на Самара. Мар теж виходить БКБ-блінк в нього. Зевс тут з звейлом. Тут, в принципі, по БКБшках так ідуть OG, хочуть мати е, захист від магії. Тоскар от барабани. ну от е, пак Blink Blade і Нігма. Ну, тут Нігма виходить БКБ, резпак в нього є Аганім. Ой, є аркани. Тонбрейкер е, теж може бути в принципі з БКБшкою, якщо е, розбере її. І окей, тут хочуть. А що вони роблять? А для чого вони хочуть нападати? Бо там 7 секунд до кінця Аегіса, окей, а, Юрагі, 4, 3, 2, 1. Ну і. Він зараз зарегенився, ефект якби далі висить, він фулл ХП, зараз повернеться файт. Ніби й хороша була ідея, але реалізація така собі пішла така на Бізієма, а Бієм виходить з ультимейта Донбрейкера, А скоріш за все, помре, але він біжить вперед, просто щоб дати ще якийсь демедж. Бум. Слардарт не вийшло йому його пробашити. В Ейса немає Блекколу, В Ейса немає Блекколу. Угу, uh -huh. так, поки розмін 2 в 2, але є невеличка проблема в тому плані, що Брістолбек то фулл ХП. Є, якби, і Full Mana, і 13 тисяч нетворців, і йому нічого не зробити. О, це ж вайпера, до речі, не було в файті. Вайпер так нікуди не прилетів, бо був мертвий. От. Це бум. Бум відійшов, скипнув пачку в міду. Окей, поки знову ж таки, після того фіда в міду біля Рошана, де вони померли спочатку в двох, потім в трьох. Взяли очі Аєгіс і просто не знаю, що сказати, розвалюють карту, бігають собі, кайфують, розважаються, в них прям все чудово і все класно. Слардар БКБшко вже є, МОМ e виходить в кірасу, Три e, топові нетворси за OG. Mm -hmm, все в них чудово, пак в топі. Пак в топі, BZM. Тут під uh, допомогою Міші, під допомогу Зевса, ізі, kill. Uh, OG зараз uh, будуть просто бігати uh, цей. ОG будуть просто бігати, uh, знаходити людей. <кхів> от. Ага, Знайшли тут інчу, але інча, звичайно, не працює. От. <кхів> так, продовжуємо бігти далі. Не ну, знаю. Тут після. Знову ж таки, після того фіда на Рошані. Ой, Тут Донбрейкер прям підставляється на рівному місці. Свіжо БКБ. Свіжо БКБ, Свіжо БКБ. Перевірив, чи працює, БКБ працює. Тут Бізієм знаходить людей. А що це за? Облівен став ботл. Бізєм розбирав, я так розумію, в БКБшку в нього тут хотіли викрасти якісь артефакти, який давньо хотіли. І я так розумію: а ні, от це його ботл. А, це не пише чийсь ботл, я так розумію, да, це ботл Бізєма. Зрозумів, зрозумів. Ага, ага. Окей, окей. Після того фіда на Рошані гра прям супер-сипиться. От. Вона не те, що сипеться, вона, мені здається, вже розсипалась. І як з ладіатором її склеїти прям. М -м, це, м -м -м, не знаю. От, м -м -м. Як вони мають її зліпити назад? Ну, подивимося, Ми, знову ж таки, ефект блекхолу все ще є. Ефект блекхолу все ще є. І. Його, в принципі, можна зав'язати. Питання просто в тому тільки як. як... Uh, як це зробити? Як це зробити? Ну, окей, хай буде. Бізіємчик uh, тут в інвізі. Можливо, зараз знайде когось, хто в нас тут. Інча, яку бачить Слардарт, ну і, скоріше, Селері буде. Ага, Селері. Ну він під лібер, але він все одно підміткою. Підходить. Тут Зевс, накинув вейл. Два спели, тичка з цього, з Ехо Сейбра, і, в принципі, дже, дже. от. Зевс тут грається ультимейтом. Що в нас на боті? На боті пак і еніма. Вони чекають БКБ на Ейсі. БКБ на AC. Ле, леле, ле, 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 як воно йому допоможе, і як йому, в принципі, буде напасти, на нозі зайти. Зеф здає ультимейт, показує Енігму. Оп, Збивають енігмі ТП, в нього навіть не буде БКБ. Він ставить, звичайно, ну, але це не допоможе. Тайга вирішив просто плюнути, то він навіть не контролить весь от, Uh, да. Навіть не на контролер і Спак ще подарував 100 золота. Uh, 100 золота і мінус uh, Цікаво мені що чекають OG, чи вони чекають на наступного Рошана, якого за рахунок Слардара вони дуже швидко б'ють да, Зламають йому цей. Uh, Лінку Корозівом і Армор Корозівом, і герой просто у не герой а Рошан швидко До речі на топі, знаходить його Бек. Немає башу поки на Брістел і В принципі, можна зробити отак: -от, е от, того що Слардар трошки не встиг. Він прибіг, прилетів, але не встиг, щоб збити. Йому. Uh, дати стан і так далі. Так, uh, буде, до речі, Кераса на Юрагі. А що буде робити SLRD? Слардар, слардар. Не знаю, не знаю. Так в нього вона вже прям от, от, от вже буде. Йому лишається прям геть небагато. Геть небагато. Угу, угу. Окей. Так, тут БКБ на Донбрейкері. Щось якесь, Не знаю, вони. Хоча, можливо, це виграють час для енігми, але поки так е вигравання часу для енігми, коли ти їздиш БКБ, ну поки таке собі слождорбує просто на хайграунд. Лол. А чому ні? Можу собі це дозволити. Так, і кераса на Брістолбеку, 10 зарядів, 9 рейдпасу було. 304 ставні там майже під 500 демеджа з руки. Непогано, непогано. Як його вбити, не ясно. В нього є дві смерті, то початкові, де вони там стояли трипл uh, Лейном. От. Mm -hmm. Де вони стояли Тріпл Лейном, Слардар все-таки стрибнув, добив Т3, і що? І все. Uh, тут є шарт, є Сейбер є БКБ. Хочу собі дезолятор на Донбрейкері, але ну, тут ще занадто багато артефактів треба. Щоб був якийсь імпакт, там Зевс що префайером просто ультанув і. А що робити? А що робити? ОG, Рошана реснувся, можна бити, забрати Рошана. І спробувати вже тоді зайти. Що то скар в топі? ТОФу тут підпушив, Тофу є Блінк. М -м, от є в нього Стоун. в принципі, грошки потихеньку капають. Е, можливо, варто було б навіть філософськи віддати Енігмі. В енігмі все-таки треба Блінк, о, треба БКБ, а то скарп міг би вже і, як би. Ну, Ну, що, що купить такого Кутускар, що може вирішити якусь е, проблему в грі? Нічого. А Енігма все-таки могла б з цим філософським пошвидше купити е, БКБшку, от, І в себе було. Е, окей. І в себе було окей. Ну, Але поки Але поки ні. але поки ні. Так, Слардар, пак. Угу. Угу, mm -hmm. Так, shift непогано зав'язав. Ну пак біжить в мід, бум хоче скіпнути, напевно, пачку. Та, дає орбу. Хороший таймінг, нічого собі, непогано. Ну, він бачить, звичайно, де тут кріпи йдуть. Але все одно гарний таймінг, скіпнув пачку. Чи є тут кріпи? Тут кріпів, в принципі, не треба, тому що тут вбирають, вбивають вашого керрі. Тоскарт нападає на Юрагі. Юрагі за Егісом 4 хвилини, ще він в нього буде десь секунд, бізієм стрибає. трибає, то саут. На Єнігмі міну синігма вікої немає. Байбеку і якби ізі-брізі. пристолбек під 2-4, під Лотосом, забігає сюди. Взагалі не боїться альтиметина на Донбрейке. Донбрейкер байбекнулись. Байбекнулись так само. Інчантер Самар каже, ні, ні, давай, давай, давай. Назад в Таверну, назад в Таверну. Чи ні? Так, добуває все-таки його Зев, Скілнгспрі в нього. Тріппл кіл від Юрагі. Заганяють гладіаторів на фонтан. І це дуже швидка гра. Дуже швидка гра. Дуже швидка гра. І дуже легка після однієї помилки від. Е, цей, після однієї помилки від гладіаторів. От. <кхм> так. Ну, не знаю, поки, звичайно, старт, знаєте, гри був трошки такий, от. Якийсь такий, невпевнений.